Вітаю! Сьогодні у нас в гостях Олександр Купрієнко, депутат Дніпровської міської ради. Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Два місяці депутати відпочивали, не ходили на сесії, да. Не збиралися. 25 вересня чергова сесія, 49-та. Правильно, 49-та? Ну, вроде, да. 49-та. 48-та. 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 Готові до неї? Які там будуть питання підійматися? Готувалися, знайомилися з порядком денним? Буде там щось, ну, зрозуміло, питання будуть. Щось цікаве для городян таке? Масові, глобальні питання. Чи або на що треба звернути увагу, де хочуть там щось уділити? Угу. Ну, дивіться, да, ну, як завжди, питань багато, тому що більше сесій не було 2 місяці, тому, звісно, багато чого накопичилося. А, ну, я би звернув увагу на декілька питань, які, на мій погляд, ну, такі, я вважаю, не дуже гарні можуть бути на цій сесії. Да? Перше, це зміни до програми ОСББ і ЖБК. Да? У нас завжди черговий раз зміняють. Черговий раз. У нас завжди ця програма викликає постійні спори, якісь історії. І от знову в нас є нові зміни. Да? І вже представники ОСББ та ЖБК міста починають збір підписів проти цих змін, а також пропонують свої зміни. Да? Про що кажеться? Да? Про те, що насправді в цьому році, да, десь близько там, от 838 мільйонів гривень у нас витрачено на кошти на титульні ремонти різноманітні для домівок не ОСББ. Ну, вони ж платять, їх і ремонтують, ОСББ не платять. Але домівки платять, знаєте, кому? ККП «Жилсервіс-2». Які... Ну, це правий берег, лівий берег там. Да, а лівий берег іншому ККП, тобто є управляючі компанії, я нагадаю, майже 7 гривень у нас тариф зараз по місту, то досить таки великий. І за ці кошти їм мають надаватися послуги. Ну, а насправді, ну, знаєте, яка ситуація, що ми... Оці КПП, які мають бути насправді прибуткові, тому що це бізнес, да? Тобто обслуговування до домівок, вони насправді не прибуткові, вони збиткові. І ми навіть за цей рік вже використали 245 мільйонів гривень, ми віддали саме цьому КП лише. Тобто йому платять гроші, тобто 672 платять, йому платять, ще... да, а потім ще й з бюджету. От на даному етапі 245, і, до речі, на ці сесії знову виділяється ще 16. Тобто ще плюс 16 на цій сесії. Скільки буде до кінця року, я не знаю. А окрім цього, ще виділено 500 мільйонів на титульні ремонти і 91 мільйон на ремонти ліфтів. У домівках не ОСББ. На ОСББ, нагадаю, виділено по програмі там трохи більше 42 мільйонів гривень. Усього лише. Тобто ми можемо зрити, що десь приблизно там в 20 разів менше виділено на ОСББ, ніж на інші будинки. Ну, будинків не ОСББ, да. Не в 20 разів більше, ніж будинків. Звісно, да. Їх там 25. Разів. Їх, ну, десь по житловому фонду, десь 25% це ОСББ та ЖБК. А, ну, в 4 рази більше. Да, а виділяються вони, ну, абсолютно непропорційно. І так от, і що, і більше того, програму знову пропонують ще там трошки, ще більше зарегулювати. Вона і так стала, на жаль, достатньо зарегульована, і у нас виходить так, що вже і 50, і 60, і 70% співфінансування платять ОСББ, і багато хто просто відмовляється, тому що вони, ну, дуже багато витрачають. Є нормальна формула, яка працює в Києві, і ще в там, Луцьку, і в інших містах, де є проста формула – 30/70. Тобто усі дома, які працюють в програмі, дають 30%, і всі, хто готові дати 30% співфінансування, 70% їм дає бюджет міста. Бюджет міста. І ці програми нормально працюють, без усяких обмежень у фінансуванні. Ну, тому що у нас, наприклад, зараз закладається там 120 мільйонів на рік, да, в програмі записано. А реально, як я вже сказав, виділяється то 40, то в минулому році там взагалі було щось 30, да, виділяється в 3, в 4, в 5 можливо, вони не разів менше. Немає потреби на ці гроші. О, да. Ну, от, потреба, ну, наприклад, в 2019 році було
52 мільйони гривень запитів було. Від ОСББ. Від ОСББ. По програмі 120. Тобто, ну, взагалі, з головою. Тобто, можна дати всім, хто хоче, всім дати, і ще залишиться. Але по нормальній формулі. Не в переганки грати на 67-70, а зробити 30 на 70. Спокійно, одна формула, ти 30 даєш, 70 платить місто. Але для цього має бути повноцінне фінансування програми. Тому що зараз воно не повноцінне, тобто зі 120 платиться 30 чи 40, і постійно всім не вистачає, і тому йдуть оці торги, хто більше дасть відсотку. А змінити, що хочеш у програмі, що вони хочуть там поміняти? Насправді хочуть ще, ну, то що казав, ще трошки зарегулювати і от вписати, що там якісь, ну там, я не буду там багато розповідати, там якісь знову формули, по яким вони можуть визначати, хто переможе, хто не переможе, які ще додаткові, якщо немає фінансування. Тобто там усюди зараз додавляються такі фрази, типу, якщо не буде фінансування, тоді формула якась там така. Якщо не буде там фінансування, то тоді ми там вибираємо так-то так. Ну, тобто вона якось так, знаєте, зараз, типу, ці зміни прямо там в програмі пишеться, що фінансування не буде, тому, знаєте, там у нас будуть якісь там формули. Да? От є пропозиція від асоціації ОСББ та ЖБК просто зробити формулу 30 на 70, дати нормальне фінансування на наступний рік, яке закладено в програмі, а не закласти в програмі великі цифри, сказати, що круто, а потім по факту закласти 30 на 70 зможуть проголосувати, буде запропоновано депутатам проголосувати на цій сесії, чи це так теоретично? Якось? Дивіться, я не знаю, то я знаю, що буде в понеділок робоча група збиратися у міській раді і з ОСББ, да, і ЖБК, і вони будуть вирішувати, які зміни все ж таки залишати, а які ні, і потім на комісіях ми будемо це остаточно у вівторок розглядати. Тобто ці зміни вони виносяться на сесію, да? Але що, ну, якби залишиться, ми подивимося, ну, якби по ітогу. Да? Борис Філатов проведе, просто може цю сесію провести, чи він спробує перекласти там на Олександра Санжару, чи що? Так, скажімо, я думаю, по ситуації на сьогодні, на зараз, він буде її проводити. Що буде до середини, невідомо, ну, тому що насправді, ну, скажімо так, події будуть розглядатися достатньо швидко, да, і у нас, я думаю, не знаю, чи до сесії, чи після, ну, якби, пошуки чиновників, які замішані в корупції, вони будуть продовжуватися, і не лише тих, які вже у розшуку. Да? Будуть ще й інші підозри на чиновників Дніпровської міської ради. Да? З мерії три чиновника: Лисенко, Шумаченко. Зараз і три. Самілик. Навіть чотири. Там ще є одна людина з технадзору, я не пам'ятаю, як його звуть. Самілик затриманий чи ти дещо грошує? Ні, нікого нема, вони всі втекли. Всі чиновники? Да. Чому тоді містобудівники, наприклад, Бекер, старший Михайло Бекер, да, ну, засновник і голова Мастербуду, він затриманий, він знаходиться у СІЗО у Кривому Розі. Сьогодні його, до речі, не привезли до суду, тому що, ну, там, угу, не змогли, не працювала відеоконференція і не змогли привезти його. Да. Ну, слухайте, мені важко сказати. Я лише те, що я розумію і знаю, що насправді, на жаль, правоохоронні органи зливають інформацію, коли, кого і як мають затримати чи обшукати. І, тому що у нас не проведена реформа правоохоронних органів, прокуратури і таке інше. І тому права рука робить правосуддя, а ліва рука перед цим каже, давайте ви там, якби, щоб ви знали, завтра буде правосуддя. Да? І тому, на жаль, чиновники знали і просто втекли, написали там, що вони хтось у відпустці. Ну, це все ж там такі розкази. Да? Насправді вони всі виїхали, тому що знали. Чому не виїхав Бекер? Ну, його, напевно, не повідомили, да? що може бути така історія. Чому? Тут же питання до Бориса Альбертича і його команди, які чомусь одним сказали, іншим ні. Ну, якби, хай вони вже самі виїхали. Вони вважають себе невинними. Ну, дивіться, насправді ми ж не можемо зараз, тому що немає рішення суду, казати, винні чи не винні, да, але є просто фактаж, який вже є зараз, якого ще буде набагато більше, ну, є проста історія. Да. Бетону повинно було б 25 сантиметрів, стало 18. Да. Ну, якби, я не знаю, винні, це, не знаю, ну, це математика третього класу. Адвокати Бекера сьогодні казали, що не якісний матеріал, не
той об'єм брали для перевірки, що менше брали об'єм, і він ламався. Ну звісно, що адвокати будуть казати інше, це їхнє завдання, вони за це отримують кошти, але я думаю, що насправді багато справ у нас є. За ці роки накопичилося і в прокуратурі, і в СБУ, да, що стосується зловживань. Але от лише зараз ми починаємо дізнаватися, що там насправді відбувалося, і по мосту, і будуть інші об'єкти, да, в найближчий час, по яким також є провадження. І думаю, що будуть також виїмки, обшуки і, напевно, арешти. Да. Але так як не було політичної волі, то це все прикривалося. Зараз політична воля, ну вона не те, щоб є, ну просто є можливість нормально працювати правоохоронним органом. От вони почали нормально працювати. От і оці все. Обшуки, оці розшуки, да. Якось, ну, чиновників мерії, якось на роботі міської ради відчувається? Чиновники це відчувають? Да. Чи як? Ну, ви знаєте, ми зараз і будемо про це питати, в тому числі на сесії, тому що ну нам взагалі там мені взагалі не зрозуміло, хто взагалі управляє департаментом. Да? От у нас на сесії є порядок денний, тут доповідач по десь з десятку питань. У нас Лисенко Михаїл Олександрович, заступник міського голови, який знаходиться в розшуку, якого нема на робочому місці, як написано в прокуратурі, з початку ще вересня. То у мене питання, а що він може доповідати? А його зам також знаходиться в розшуку, і там начальник інфраструктури також в розшуку. От то, тому насправді є великі питання, хто зараз взагалі займається містом, тому що насправді там цілий департамент, на який дуже купа коштів, він найбільше отримує коштів з міського бюджету на реалізацію різноманітних програм, і на цій сесії також на нього будуть вливатися кошти. Хто взагалі їм управляє, хто ставить підписи? Тому що, по моїй інформації, Лисенка нема, заступників його нема. Ну хто взагалі там є? А на Москаленко лише є. Ну, по моїй інформації, Москаленка вже зараз теж нема в місті, так. Насправді. Тим не менше, чому, коли ці це можливо до прокуратури, да. Питання. Ви депутат, може, знаєте, все зводиться до пана Лисенка, Шмаченка, да. Самілика. Ну, да. Бориса Філатова ніде не фігурує. Ну там він їх безпосередній очільник. Чому да. він не фігурує? Він якось йому вдалося, але ні, ну, слухайте, можливо, це відбувалося без його уваги. Є певні ж посадові особи, які ставлять конкретні підписи. Да? Борис Філатов цих підписів, ну, зрозуміло, там не ставив під ремонтними роботами і таке інше, ну, тому що це не є в його компетенції. Да? І тому наразі, да, саме по цьому факту, да, по Борису Філатову там, йому підозри не висунені. Да? Але, звісно, якщо я впевнений, що якщо, ну, по-перше, є інші справи, а по-друге, навіть по цим справам, якщо цепочку правоохоронці розкрутять, то я думаю, що вони дійдуть і до керівників, які навіть не ставили підписів. Да? Ну, тому що насправді зрозуміло, що всі ці історії вони не робляться без згоди, ну, найвищого керівництва. Це неможливо. Олександр, ви не мостобудівник за освітою, ви гуманітарій. Да. Закінчили політологію, тобто там супромат, що таке, не знаєте. Тим не менше, ви є депутатом міської ради і маєте обізнання, ну, мати будете. Повинні бути обізнаними в ситуації в місті. Ремонт центрального мозку, нового, як його називають, з вашої точки зору, якісно відбувався, оптимально, чи це не було так, як каже, наприклад, мерія міської ради? Як позиція, як депутат, не як людина, яка має розуміти, да. І має думку. Тобто, смотрите, по мосту ситуація следующая, да? Для чого взагалі закривали мост? Його закривали, бо що він аварійний. А аварійний – це, в першу чергу, аварійні балки і аварійні опори. Исходя из этого, их должны были сделать, естественно, мост должен был перестать быть аварийным. Да? То есть это не асфальт сверху, это не перила красные, это не лампы. Это как бы конкретно вот вещь, которая находится, в первую очередь, под мостом и которая отвечает за его прочность. Да? Их, да, даже по официальной версии и по всем документациям сделано не было. Какой вывод из этого? Из этого вывод очень простой. Мост так и остался аварийным, потому что там было только сделано буквально несколько балок из там 40 с гаком, да, которые там есть, и вообще не были сделаны опоры ни над водой, ни под водой. Да? То есть была наведены губки, косметика сверху, да? Там чуть-чуть сделаны асфальт и все. Да? Поэтому, ну, на мой взгляд, очевидно, вкинутые
полумільярда гривень, ну, как бы в какую-то неизвестность, по факту просто в дорогу, немного усложненную там, да, рельефами и там этими самым, все, больше ничего. Поэтому, на мой взгляд, конечно, это неадекватная цена, и по факту цель не достигнута. То есть цель была какая? Убрать аварийность. Аварийность не убрана, да? Поэтому мост и не принимают в эксплуатацию экспертная государственная техническая, да, управление, да, потому что это невозможно припинять, потому что это по факту было такую такой. Самую позицию, да, по мосту, что он неякісно ремонтувався, да, або майже не ремонтувався, займає колишній ваш однопартієць, угу, В'ячеслав Мішалов. Да. Він регулярно виступає на YouTube, у Фейсбуці викладає цю позицію. Тобто у вас позиції співпадають, ну, по угу, цьому. Ви не планували якось об'єднатися, зайняти загальну позицію? Ви обидва депутати. Угу. Ви частіше ходите там, В'ячеслав рідше ходите. Тим не менше, ви можете об'єднатися, щоб досягти якихось зрушень з цього мосту, щоб мер, ну, якось рухався, щось. Смотрите, об'єднання з В'ячеславом. Головне зрушення будуть, коли ответственные за ремонт моста будут давать по показаниям в прокуратуре. Да? К сожалению, немногие избежали, но подрядчики остались. Я надеюсь, они тоже расскажут, как и что происходило, как менялись сметы, да? И что вообще там делалось. Что касается Мишалова Вячеслава, в действительности компания его отца делала в начале мост, и именно это уже было начало коррупционной схемы. Более того, мы тогда еще требовали у Бориса Филатова из-за этого снять Вячеслава с секретаря городского совета. Борис тогда его защищал, он и большинство не проголосовало за его снятие. И только лишь через полгода, в 2016 году, уже осенью, они это поддержали. Да? Ну, видимо, там как-то не сошлись у них интересы. А до этого все их устраивало, все нравилось. Поэтому как говорить о каком-то объединении с Мишаловым, это как бы, ну, некорректно, потому что в действительности Вячеслав просто конъюнктурно сейчас занимается тем, что ну, он борется с Борисом, да, но в действительности его же компания строила мост, и это было, в принципе, на начало этой всей эпопеи, которая тоже была сделана все некачественно. Мы помним снимки про солдат, которые делали там на мосту, да, тоже мы помним, как ходили эксперты, просто это уже забылось, это было 2 года, там, 2,5 назад, тоже ходили эксперты, тоже не было работников, тоже это все долго делалось. То есть объединяться, чего-то достигнуть там, по Борису Филатову, вы как-то не хочете? Смотрите, в этом нет смысла. Да? То есть Вячеслав занимается своей, как бы, из истории, пусть он ей занимается и там ведет, как он считает нужным свою деятельность. Да? Как бы я там и другие мои коллеги, мы действуем своим путем. Нет смысла в каком-то объединении. Ну, ведь еще раз скажу, как можно объединяться, если Вячеслав начал эту всю эпопею, просто сейчас типа об этом все забыли. Коли десь це був 16-й рік, коли компанія його батька виграла тендер на, да, ремонт нового мосту, ви не особисто ви, але на дебати у місті Дніпрі, якими ви займаєтеся, да, давно, ну, і професійно займаєтеся, було виділено майже 15 мільйонів гривень, mm-hmm, на дебатну школу. Дебатну, да, школу. Це в певній мірі також було схоже на якийсь Калим, який там Самопоміч отримує, mm-hmm, за більшість. Там, здається, mm-hmm, Катерина Збарська, вона казала, навіщо нам там, там візьміть ручки школи і дебатуйте. Mm-hmm. Ви отримали 15 мільйонів гривень, потім у вас їх, ну, ви їх всі не витратили, у вас потім цього, mm-hmm, слушайте, припинили. Я вам скажу, це не було якийсь Калим також Самопомічі? Ні, за... ні, да, слушайте, тут, во-первых, є определенна маніпуляція, ніколи не було ніяких 15 мільйонів, вони були заложені в програму. На довгий час. Там була заложена на 5 или даже на 6 лет, даже не 15, по-моєму, там щось в районі 20 мільйонів. Тобто, да, не було, що Купрієнко на рахунок 15 мільйонів дебатує? Да, вот, не було. Этого вообще не было. То есть в действительности там было суммы денег где-то до миллиона гривен каждый год, которые тратились на зарплату учителям. Да? То есть, потому, ну, что, учителям, которые вчили, да, дебатовать. У них там что-то 600 или 700 гривен, и в зависимости от количества гуртків, сначала их было там 20, потом 50, потом вот 70, да? Мы постоянно их увеличивали, они получали деньги. Плюс тратилось несколько сот тысяч гривен в год, ну, там где-то 200-300, вот несколько лет, на организацию турниров, да, все.
Вот это как бы все, что было, поэтому никогда не было 15 миллионов. Более того, они никогда не тратились там, на какие-то подрядные организации или еще куда-то. Основная масса всех этих средств – это просто плата учителям за ведение кружка. Это раз. То-то да? Клювые ручки там за 1000 гривен вы не купили? Нет, ручку за 1000 гривен. Не покупали. И второй момент, что очень важно, да, по поводу Колыма и политического насилия. Тут есть просто временной разрыв, да, который покажет, что это вообще все ну, как бы не связанные вещи, потому что большинство сформировалось в начале 2016 года, да, весной еще, да? Да. А программа дебаты была проголосована на последней сессии 2016 года в декабре, я хочу заметить. То есть весь год как бы, ну, мы работали абсолютно, то есть, да, то есть мы весь год работали, а запустилась она аж весной 17-го. То есть у нас там первые клубы аж открылись вот, ну, после каникул. Поэтому говорить о том, что такое-то Колым, за что-то. Мы работали в нормальном режиме, потому что, ну, я хочу напомнить, что мы приняли Прозора, я соавтор по Прозора еще в июне 16-го года. Потому что да, было окно возможностей, и тогда, слава богу, были вот эти там где-то раз где-то год, там, с полтора, когда было окно возможностей, и можно было принимать различные программы, которые действительно для города важны. Мы тогда приняли программу и по ОСБ, и по ОСРД впервые в городе. Да, мы приняли полноценную программу по Прозору, в том числе приняли программу по дебатам, да, которая освітня технологія. Вот прикрили, припинили в певній мірі за ваші якоїсь позиції. Да, і сейчас, к сожалению, да, сейчас, к сожалению, эти кружки закрыты. Мне пишут и дети, и учителя, и как бы, ну, они очень расстроены, потому что там, ну, в каких-то школах уже 2 года, в каких-то полгода были эти кружки, дети там занимались, и теперь по факту, более того, скажу, что это были последние вообще кружки, которые у нас остались в городе, ведь больше кружков в городе нету. Шиколенко казав, є якась позашкільна освіта. Смотрите, позашкільна освіта і кружки в школах – це різні речі. Він говорив про позашкільну освіту, в сенсі музикальні школи, спортивні школи і так далі. А є факультативи в школах, да, ті, які многі… Ну, там авіамоделювання, там… А многі із нас знають, це, кстати, там, музика, да, це якісь там, можуть бути там труди доповнительні, це може бути там були всякі європейські, якась там інтеграція, і що, ну, тобто, краєзнавство. Тобто, ну, в дійсності в кожній школі там були якісь… То есть эти программы... Зараз, да, сейчас этого ничего нет, да. То есть вот еще там было небольшое время, до конца прошлого учебного года были дебаты, остальные кружки закрылись зимой, насколько я знаю, да. Я опять-таки до конца эту тему не отслеживал, насколько я знаю, их вроде как закрыли зимой. Вот еще до мая побыли дебаты, это был последний кружок в городе. История, как, что... Да, и теперь все, ни одного кружка, вы можете это проверить без проблем в любой школе, их просто нет. Вот, все, они все закрыты, ну, за ненадобностью, ну, потому что это ложится на бюджет у города, это нету субвенции с госбюджета, город решил, что это сколько просто за... не нужно. Сколько грошей пішло на Короленку, на свою улицу, на ее реконструкцию? То... Ну, там несколько сот миллионов, я не буду сейчас говорить. 300 или 600. Да, что-то, ну, там... Взяли в кредит, ну, ось на це у нас гроші є. На сквер, там, полмиллиарда ушло. До будиночка довести. Да. Якщо, ну, ситуація не оптимальна у мерії, да. Ситуація така, що можуть пройти вибори. Ну, як, да, варіант, можуть пройти, да, вибори. По депутатах, яка от є, ну, я певна промерська коаліція, да, вона і буде існувати. Наприклад, Вишневецький, який там був колись за Вілкула, потім активно проти Вілкула виступав, він сьогодні був у суді по Беккеру. Ага. Коли їздили на кораблі, він також туди прийшов, таку займає таку промерську позицію, да, там, да, у Фейсбуці пише. Активною, да. Інші депутати, такі самі промерські, як і Вишневецький, чи там... Смотрите, я вам скажу очень простую историю. Депутаты, к сожалению, большинство депутатов, они так или иначе зависимы в какой-то степени, да, от Филатова и большинства. Они или работают вообще в мэрии, у нас достаточно много депутатов-совместителей, ну, тут же Лысенко как самый яркий пример, ну, таких достаточно много. Да? Для Червоного Каменя, например, он робив якісний ремонт. Из усіх чиновників мэрии он был один из найбільш відкритих. Тобто, якщо було щось прокоментувати, навіть якщо ситуація була для нього невигідна, він ніколи не ховався. Ні, ну, окей. Наприклад, від інших. Ми ще ж, да, ми ще ж не тобто, говоримо там... В цьому там... плані, ну, да, Лисенко може... Ми ще говоримо про його там відкритість і остре словцо, да, я поставлю, как бы, сейчас чуть о другом, да, о совмещении, да. То есть, он там совместитель, хотя это, ну, в сенсі, по закону... Він же не отримує гроші за депутацію, це ж не Верховна Рада. Да, ні, ну, понятное дело.
говорила, да. Ну я, вы меня спросили, что по поводу большинства, да, я сейчас там... Да. Да, да. Вот, я же говорю, по поводу большинства ситуация такая, что частник банально формально работают в городских советах или в коммунальных предприятиях, да. Або якось до них підв'язані, там, григорук. Да, чи... либо они имеют там, да, каких-то помощники, их там работают и так далее, то есть, ну, они неформально их курируют, да. А, многие боятся за свои там округа, да, которые, ну, нужно там делать что-то и так далее, да. И поэтому в действительности там Борис Филатов, он создает атмосферу, что все будет нормально, что это временные трудности, и мы будем дальше двигаться все вместе, все будет хорошо. И пока они будут верить ему, да, это все будет продолжаться. Как только они поймут, ну, что это все как бы неправда, но в действительности это все неправда, никто ни с кем не договорится, и, ну, как бы там вопрос только времени, сколько еще осталось Борису Альбертовичу быть на посту, да, то это большинство может очень быстро переформатироваться, ну, потому что по большому счету, ну, там не так много людей, которые, знаете, прям верят в Филатова или там верят в то, что он может сделать город там лучше и так далее. Там достаточно прагматичные вещи, которые связаны либо с их прямой работой, либо с их округами, и они очень быстро переориентируются. Если это будет для людей, тут можно. Да, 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 да. Ну, просто, к сожалению, Филатов занимается шантажом, да? Ну, да, це він каже, хто не буде ходити, да, хто не буде там, хто, ні, вийдеш ні, там в туалет, ні, я там де буду. Даже не ходити, а хто буде, как бы, виступати на сесії, да? Ну, как, да. Вам дають гроші? Да, чи... Да, ну, допустим, ні, да? Тобто, по моїм депутатській програмі, даже я ж не говорю про щось другое, да, деньги до сих пор не виділені, да, уже два місяці висять, і дійсно, чого не хватає, є проект рішення, і дійсно, чого не хватає, підписів Бориса Альбертовича. Все, люди. Все, да, а страдають люди, і, как бы, Борис, типа, таким образом пытается шантажировать людей. Ну, ничего, это скоро. Якщо ви, ваша позиція правильна, не здавайтеся і борітеся. Стараємося, да. Якщо такі будуть вибори, да, там позачергові мерські, ну, там, да, чергові мери. Ну, вони, скоріше всього, будуть позачергові, да. Є небезпека того, що там Борис Філатов з Геннадієм Корбаном, без, да, Геннадія Корбана спробують повторити у Дніпрі те, що робили у Чернігові на 205-му окрузі, не те, що не мало результатів там для Корбана. Ну, да. Є така небезпека, що 205-й округ повториться в інших формах, в інших там схемах, схованих, повториться у Дніпрі. Є така небезпека, чи це... А, смотрите, ну, якщо Борис Філатов рішиться йти на ці вибори, да, я думаю, що він рішиться, якщо по ньому не буде прямих там кримінальних діл, да, и он не будет бояться посадки, то он будет идти на эти выборы. Более того, уже видно, что он уже по факту начал предвыборную кампанию, потому что он тоже знает, что выборы не за горами, да, скажем так. И поэтому он будет идти, и они будут пытаться строить сетки, это однозначно. Даже уже на эту сессию выходит проект решения о том, чтобы коммунальное предприятие, информационно-аналитическая служба, так, да, называемая, создать 64, это количество депутатов, хочу напомнить, на нынешнем этапе, создать 64 офиса, где люди, нанять туда людей, которые будут ходить и проверять общественное мнение. Мнение, вот на этих микрорайонах. Ну, да, то есть, по факту, это создание, опять-таки, за наши деньги, за деньги налогоплательщиков нас всех, создание такой сеточки, да, то есть будет 64 офиса в каждом округе, будет, и, ну, я уже предполагаю, что там будет происходить, но эта схема, которую пытался построить Петр Порошенко у себя на выборах, и потом тут она тоже не вышла, она не сработала, и эта схема не сработает, но они будут пытаться это делать, как, собственно, она не сработала и на 205-м округе, да, вы правильно сказали. Конечно, будет. Они уже к этому готовятся, они готовятся активно к выборам, потому что выборы могут быть с большой долей вероятности в этом году. Ну, просто они пока об этом мало кому говорят, чтобы все были, как бы, знаете, в тонусе. Ну, вам, Олександр, спасибо. Сподіваюся, да, що ці питання про 64 ці дільниці ви обов'язково піднімете. Да, мы будем максимально поднимать. Я могу сказать, які опонують меру, що об этом будут знать и не только в Дніпрі, но и в Киеве. И никакая такая сетка не пройдет, если будут нормальные выборы в Днепре, они будут. Все, спасибо. Да, спасибо. И сессия 25 числа. Сессия 25 сентября. Приходите, регистрируйтесь на эту сессию. Обов'язково будем еще показывать. Сегодня у нас в гостях был Олександр Купрієнко, депутат Дніпровської міської ради. На все добре, до побачення.